і цю мету ми з вами досягли в повній мірі. Тут наші діти з задоволенням проводять спільний час, тут є обладнані куточки для творчості, для читання, для малювання, для дитячих ігор. Але інколи дітям просто хочеться десь побути одному, і вони от залишаються, скажімо так, на одинці. Сьогодні у вас теж буде можливість, давайте ми її не будемо відпускати, залишити свої побажання на нашій мапі України. Тому для цього ми пропонуємо вам ось такі імпровізовані серця та можливість, щоб ви залишили свої побажання. Шановний пане
тебе зробити селфі. Пане президент, вже сусідньою школою практично зробив вам на відмовці. Але ми не приходимо з пустими руками. І у нас на сьогоднішній день є дуже сучасна технологія, друк будь-яких виробів на 3D-принтерах. І прийняли рішення, що сьогодні в вашому учнівському самоврядуванні, в вашій фантастичній школі, даруємо вчені країни. Дякуємо. Так, щоб за півгодини це було на президентському сайті.